Хай бачать всі, що Сінківчівці виграла тут. Пані Галина із Сінківчівки ледь стримує сльози. У її руках новенький телефон, який несподівано для себе вона виграла, просто кинувши чек у скриньку в там-тамі. Про те, що гіпермаркет відновив багаторічну акцію «Тиждень брендів», каже, дізналася на касі. А почувши, що там-там із торговою маркою «Кока-кола» розіграє два новенькі смартфони та ящик солодкої води, взялася виконувати умови акції. Тим паче, що вони надто прості. Все, що було потрібно, розказує. Придбати 3 пляшки кока-коли та кинути чек у скриньку. А тут дзвонять сьогодні, кажуть мені, що ви виграли. Кажу, я не віру, то ви зіваєтесь. Ні, каже, серйозно, каже, виграли, поздоровляють мене. І я дуже аж сльози потекли, бо не думала, що таке може бути. Дуже дякую. У справжність розіграшів раніше не вірив і пан Володимир. Втім, вигравши у там-тамі цілий ящик кока-коли, зрозумів. Гіпермаркет, в якому щоденно купує продукти, вміє дивувати. У тому, що в там-тамі дійсно можна виграти цінні подарунки, вже давно переконалася і Лучанка Марія. Я виграла таку овочеву корзину, але часто була в шоці, бо, як кажуть, не фортова. Але скажу, що да, можна брати участь і грати, і дійсно, що виграєш. Виграти можете і ви, адже з 20 по 26 січня у гіпермаркеті там-там сімейні традиції стартував новий розіграш. Придбавши будь-яку продукцію торгівельної марки Льовбергс, покупець може виграти набір кави або ж сучасну кавоварку. Учасникам акції достатньо купити одну упаковку кави, кинути чек у скриньку та чекати дзвінка з новинами про виграш. Тож гіпермаркет там-там сімейні традиції запрошує усіх на тижні брендів, аби щасливих покупців, володарів цінних подарунків ставало все більше.